Зараз урок англійської в 11-му Б-класі, розповідає вчителька Інна Рудніченко. У класі присутні 11 учнів, всі вони складатимуть зовнішнє незалежне оцінювання. Інна Рудніченко додає, до початку зимових канікул заплановані теми календарного плану пройшли. Зараз період контрольних робіт. Для нас не впливає, тому що у нас є своя програма, і ми її вичитуємо незалежно від того, яка кількість днів відводиться на канікули. З 30 грудня по 10 січня триватимуть зимові канікули. Такі дати рекомендував міський департамент освіти та науки, розповідає виконуюча обов'язків директора департаменту Ольга Кшановська. За її словами, канікули розпочнуть пізніше, аби учні менше навчалися влітку. Аби ми вчасно розпочали оздоровчу кампанію, вчасно розпочали відпускну кампанію працівників закладів освіти, аби налагодити освітній процес і аби всі заклади одночасно працювали, щоб не було якихось таких розбіжностей в межах громади, щоб батьки не плуталися. Директор Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького Святослав Ратушняк пояснює так зміну тривалості зимових канікул в гімназії. 34 тижні. 34 тижні ми вчилися. Такі були норми. Два роки тому назад новий закон про повну загальну середню освіту встановив, що тривалість навчання має тривати 175 навчальних днів. То якщо попередні роки ми завершували навчання в кінці травня, то в минулому році ми змушені були вчитися до 13 червня. 11 днів відпочинку для школярів замало, каже учениця 11-го Б-класу Яна Коваль. Говорить, у цей час планувала готуватися до ЗНО. Хотілося б побільше відпочити, оскільки це є новорічні канікули і будуть свята. Під час канікул ми не тільки відпочиваємо, але й готуємось до наших екзаменів. Святослав Ратушняк вважає, тривалість зимових канікул не вплине на шкільну програму. Норма канікул протягом навчального року, за його словами, 30 календарних днів. У школі її дотримуються. Тобто сюди входять навчальні дні з понеділка по п'ятницю, а також входять субота і неділя. За словами Святослава Ратушняка, навчальний рік у гімназії планують завершити в кінці травня. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.